Всім привіт! Сьогодні ми у Церматі. Ми піднялись до Сунега. Ось гора Маттерхорн. Ви, напевно, про неї чули. І сьогодні ми покажемо вам, звідки ми на неї дивимося, як ми сюди дісталися і що подивитися ще. Поїхали! Сьогодні ми в одному з найкрасивіших і найпопулярніших місць Швейцарії у славнозвісному місті без машин Цермат. Це одне з тих місць, куди ти їдеш вже з відчуттям, що попереду на тебе чекає щось дуже красиве. Бо, напевно, кожен хоча б раз в житті бачив цю гору – незвичної форми з гострою вершиною. Гору, про яку говорять у всьому світі, бо вона справді особлива, не така, як усі інші. І це гора Маттерхорн. Я вже давно мріяла побачити цю гору на власні очі, тому цього разу ми вирушили саме сюди, в Цермат, щоб побачити знамените місто без машин і, звісно, його головний символ – Маттерхорн. Отже, в цьому відео ми хочемо показати вам одну з найпростіших, але дуже атмосферних локацій у Церматі, нашу першу зупинку тут – Сунега. Це не найвища точка і не якась екстремальна пригода, але саме тут ти починаєш по-справжньому відчувати гори, а вигляд на Маттерхорн звідси справді вражаючий і точно вартий уваги. Починається наша подорож ще задовго до Сунега і до Цермата, тому що сюди не пускають машини, і це, напевно, одна з перших речей, яка робить його таким атмосферним і незвичним. Тому дістатися сюди можна тільки потягом. Або ж є ще інший варіант – доїхати машиною до найближчого містечка теж, це приблизно 5 км від Цермата, залишити авто на парковці і далі вже їхати потягом, велосипедом, скористатися електротаксі або йти пішки. До речі, потяги з Теша ходять кожні 12 хвилин, тому все дуже зручно і без стресу. Ми їхали з Базеля, і вся дорога зайняла приблизно 4 години. Чим ближче ми були до Цермата, тим красивішими ставали краєвиди за вікном. Ми ще навіть не приїхали, а в мене вже була купа відео, і це все просто з потяга. Коли ми нарешті приїхали в Цермат, перше, що одразу кидається в очі, тут дійсно немає машин, але при цьому дуже багато маленьких електротаксі. Місто досить компактне, туристів багато, але ми приїхали в самий туристичний період, вихідний день і ще й прекрасну погоду, тому, чесно кажучи, цього варто було очікувати. Спочатку ми просто трохи походили вуличками, подивилися на місто, знайшли гарне місце, щоб сісти, перепочити з дороги, і вже після цього ми вирушили до терміналу купувати квитки на підйом до Сунега. Ми обрали нашою першою локацією в Церматі саме Сунега, бо це варіант без довгих підйомів і складних маршрутів. Ідеально, щоб просто насолоджуватися краєвидами. Плюс один з найкрасивіших видів на Маттерхорн саме звідси. Важливо сказати, що Сунега – це не найвища локація в Церматі. Є ще вище, масштабніше і ще більше вау. Наприклад, Блаухерт і Роторн – туди їде гондола, а найвища і найпопулярніша точка – Кляйн Маттерхорн. Туди веде спеціальний потяг і канатна дорога. Але ці локації ми залишили на інший раз. Про них буде окреме відео, бо там уже зовсім інший досвід і зовсім інші масштаби гір. Отже, ми вирушили до терміналу купівлі квитків на Сунега. Там все дуже просто. Підходиш до каси або автоматів, обираєш потрібний підйом і оплачуєш. Навіть якщо ви тут вперше, нічого складного. Ось ми підійшли до терміналу, де можна купити квиточки. Ось тут. А також тут є інші різні маршрути, але ми будемо підніматися. Ось
сюди. Сам підйом досить цікавий. Це підземний фунікулер. Ти заходиш і по факту їдеш всередині гори. На кілька хвилин ти ніби зникаєш із зовнішнього світу. Коли ми сіли, спочатку не зовсім було зрозуміло, скільки це займе часу. Але буквально за кілька хвилин двері відчинилися і ми опинилися вже високо в горах на вершині Сунега на висоті 2288 метрів. Ти просто виходиш, робиш кілька кроків, і ось він сам Матерхорн стоїть перед тобою. Вигляд звідси справді захоплює дух. Хоча спочатку я очікувала, що з цієї точки буде так собі. Сунега не найвища точка Цермата, але вигляд на Матерхорн тут дійсно вражає. Давай, проходь. Ми трішки походили, зробили перші фото і відео. Тут є великий і дуже класний дитячий майданчик. Для тих, хто приїжджає з дітьми, це просто величезний плюс. Діти граються, а ви в цей час можете спокійно насолоджуватися красою природи і величчю Матерхорна. Тож син, звісно, одразу побіг гратися, а ми продовжуємо досліджувати місцевість, бо це ще не все, що тут є. Поруч із Сунега проходять гарні пішохідні маршрути. Якщо трохи спуститися вниз, можна дійти до маленького, дуже затишного озерця. А якщо пройти ще трохи далі, там є штучне бірюзове озеро з просто нереальним кольором води, наче з інстаграмних фото. Ми повністю не спускались до озера, але навіть зверху ця локація виглядає просто неймовірно. Тож, якщо будете на Сунега, не пропустіть ці місця, бо вони додають ще більше краси і атмосфери до вашої прогулянки. Зараз ми йдемо до одного дуже гарного місця. Дуже класна локація. Не всі про неї знають. Тому я вам зараз покажу, як ми туди йдемо і що ми побачимо. А побачити ми маємо ось це озеро. Маршрут, в принципі, не дуже важкий. Ось так.
До речі, на Сунега є не тільки оглядові точки, але й лавки, кафе і багато місць, де можна просто сісти і насолоджуватися видом за філіжанкою кави. Тож тут можна провести декілька годин, не поспішаючи і гуляючи стежками. А ще тут є ось така дитяча площадка. Дітки тут відпочивають, розважаються, можна, бачу, перекусити. І біля водички можуть також погратися. Є ось така штука. Я не знаю, як це називається, але можна на ній покататися. Ми не будемо, бо ми вже спішимо додому. Але я покажу ще ближче, що тут є. Навіть є ось такі лежаки, можна на них полежати, відпочити. Різноманітні атракції ось такі. Водичка стікає, десь звідти, вище. І просто неймовірний краєвид звідси. Після того, як ми досхочу насолодилися краєвидами, прогулянками і дитячим майданчиком, прийшов час повертатися назад в Цермат. Спуск на фунікулері пройшов так само легко, як і підйом. Єдине, ми спускалися вже останнім рейсом, тому людей було дуже багато і всі намагалися встигнути повернутися назад. Ого, скільки людей. Тепер ми повертаємося назад на вокзал і будемо сідати на потяг і їхати додому. За цими будинками має з'явитися дуже гарна панорама на Матеренхорн. Тут, до речі, постійно їздять ось такі от електромашини. Ось вона. Її звідси дуже добре видно. Як на мене, Сунега – це ідеальний старт у Церматі. Якщо ви тут вперше, я б справді радила почати саме звідси. Це чудова точка, щоб легко познайомитися з горами, побачити Матерхорн і насолодитися природою без стресу і без складних підйомів. А найцікавіше в Церматі ще попереду – вищі точки і масштабніші панорами, про які ми обов'язково розкажемо в наступних відео. Тож, якщо вам сподобалось це відео про Цермат і Сунега, залишайтеся з нами, бо попереду ще багато красивого та вражаючого. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в наступному відео!